Здравствуйте, друзі! Вітаю вас на нашому каналі. Ви бачите мене у повний зріст, не онлайн за столом, як завжди. Ми у парку, і це значить, що сьогодні буде величезне інтерв'ю. Тож прошу любити і шанувати наш офлейнер Діма Нефрит. Привітик! Привіт. Як твої справи взагалі? Та це взагалі добре. Як часто ти взагалі виходиш ось на такі прогулянки наодинці, наприклад, з друзями зустрітися, чи як сьогодні для медіа? Та як справжній інтроверт, в реалі друзів не так багато. Напевно, один зараз в Києві, з ким я можу вийти. Це Миложул. Миложул, так. Він не так давно переїхав. Ми навіть сусіди по домам. Класно. Я прошу поговорити. Так. Вийти, відпочити від доти. Коли так застигаєш вдома, потрібно якийсь рефреш свіжого повітря, але не так часто, 2-3 рази на тиждень можна. Чесно кажучи, я була трошки здивована, коли готувалася до нашого інтерв'ю. Ти на просцені близько 7 років, і інтерв'ю з тобою можна просто на пальцях порахувати. Як ти в цілому ставишся до медіа, до різних активностей, влоги, рубрики, інтерв'ю, подкасти? В цілому, я більш прихильник, що медіа потрібно, коли вже є результат, якщо це не медійна команда. Якщо це медійна команда і в неї вже є якийсь медіа, то так, це те, над чим потрібно працювати. Ну, як я зрозуміла, такого величезного інтерв'ю на YouTube в тебе ще немає. Так, якесь маленьке було в Немігі. Тож сьогодні саме час зняти велике інтерв'ю разом з тобою. І, звичайно, хочу я почати з самого дитинства. Бо зазвичай саме тоді ми якраз і знайомимося з ігровою індустрією. Ти родом зі славетного міста Херсон. Як взагалі проходило твоє дитинство? Дитинство – це дитсадочок, школа. Ще я займався хокеєм з 5 років. Ого, цікаво. Як довго? 12 років. 12 років. Приблизно, так. А чого вирішив не займатися більше? Це, напевно, пару факторів, які зіграли. Це була травма, яка була складно визначена. І, напевно, я вже не бачив розвитку як Типу перспектив. Так, можна було продовжувати, але чи мог я комфортно заробляти собі на життя? Напевно, ні. І тоді в твоє життя увірвалося кіберспорт, і ти такий, це саме те, що мені потрібно. Це, напевно, було паралельно. Ще коли я займався, у мене вже був досить високий ММР, коли його тільки ввели. Но я пішов вчитись. А потім була, так скажімо, складна ситуація в сім'ї. І мені потрібно було 18 років піти поробити. Працювати? Так. Яким ти працював? Офіціантом перший робив. Так. Я попрацював рік і зрозумів, що це не моє. Це не моє, і, напевно, я зможу заробляти як мінімум більше іграми дотою в інтернеті. Чи є у тебе брати чи сестри? Так, сестра у мене є старша. А чи грає вона в ігри? Ні, зовсім ні. Тобто там сперечатися за ПК вам не приходило в дитинстві? У нас був ПК, але сперечатись не приходилось, бо в мене було правило. У мене в дитинстві, можливо, це і сприяло моєму бажанню грати в комп'ютер. Тому в дитинстві в мене мама має поганий зір, і вона вважала, що в мене може це бути генно. Тому, щоб не портити мій зір, вона дозволяла мені грати в суботу та неділю. Клас. І в неділю це до 3 часів дня. Тому так, будні дні я школа, далі тренування, якісь уроки і телевізор мені можна було. Ця логіка була: телевізор можна, а комп'ютер не можна. Ну так, телек же він не посадить зір, а ПК, звичайно, посадить. Але в будь-якому випадку були ж комп'ютерні клуби, куди можна було піти, навіть трошки прогуляти уроки інколи, якщо що. Ну, це ми вже кажемо про період, коли я вже свідомий був, як свідомий, після 7 класу.
Коли ти вже усвідомлював, що можна прогуляти уроки. Так, ну, в мене ще був. Ми грали в команді з сусідом там в другому місті. І під вплив сусіда я так попав чуток. Він був таким більш галантним, ніж я. І... Ну, так завжди. В компанії так. є більш свідома людина, більш така, да, все буде окей, не переживай. Ну, я ніколи не мав проблем з адаптацією до школи. Я мог прогуляти якийсь урок, але потім я мог викрутитися як це на харизмі. Да, на харизмі, на логіки якісь. Тому для мене це не було. Я прогулював багато, і потім в мене є там багато складностей з цим. В які моменти в твоєму житті з'явилися комп'ютерні ігри взагалі? Скільки тоді тобі було років і хто тобі в цьому допоміг? Та, напевно, комп'ютер. Ну, перше, це було Денді в мене була. О, нарешті на інтерв'ю людина, яка грала в Денді. Так. Я дочекалася. Денді була, а комп'ютер з'явився, мабуть, через 2-3 роки після. І так, звісно, батьки покупали, ні. Після Денді в мене була PlayStation. О, перша. Да, перша PlayStation, перша гра. Я як займався спортом, мені першу гру купили хокей. Я пограв в нього, зрозумів, що це не моє ще грати в нього вдома. Пішов, здав, купив собі якусь другу спілку. А потім з'явився комп'ютер і якось так. Бувало, батько приносив щось, купував якусь гру, там гоночки, плюс так і почав грати. А далі вже було популярно не покупати ігри, а брати на прокат. Тож я там брав пару гривень і брав собі там на вихідні на прокат гру і так, в принципі, і грав на вихідних. А в який момент ти вже познайомився з Дотою? З Дотою я дуже рано познайомився. Я був в комп'ютерному клубі якраз, тому що вдома був комп, але не було, була локальна сітка. Інтернет так не розвит був. І комп'ютерний клуб був біля дому. І там, звісно ж, локальна сітка більша, ніж у мене. І були партнери. Я прийшов, якось там грав, чи GTA, чи що. І потім, як зараз пам'ятаю, сиджу, уже, напевно, вечір якийсь, я малий, клас, напевно, 4-й, може 5-й. І щось там зайшов в Warcraft, мені ще адмін, там нікого майже не було в клубі на цей час. Він пішов і говорить, давай я тобі доту поставлю. А я ще говорю, давай. І моя перша гра, я пам'ятаю, була на Омніки. Я набавив цих рецептів, бігав щось на Омніки, він мене навчив, як збирати тараску. І потім я заходив в доту і на кожного героя я збирав тараску і кайфував. Тобто тебе, в принципі, навчив і познайомив з Дотою саме адміністратор в комп'ютерному клубі? Так, так. Чи спілкуєтесь ви з ним зараз, там, можливо, знайомі? Чи... Ну, тобто людинка знає взагалі, який вклад вона зробила в твою кар'єру? Ні, напевно, ні. Це так, людина, яка була повз. Які ніки у тебе були до Нефріта? Ну, скоріше все, повинен бути якийсь такий трішки зашкварний нік, типу там Суперпро. Ну, ніки, якийсь, мабуть, період це був якийсь Кінг, щось таке, як був якийсь логін, напевно, зараз це логін якийсь був, Crazy Bass, щось таке крінжове максимально, але потім Нефріт з'явився вже потім, як я попрацював, і якось він з'явився по типу, нужно щось просте, і запам'ятовуючись. Да, ти в одному інтерв'ю сказав, що я обрав нік Нефріт, бо його легко запам'ятати. Так. І я прям уявляю, як ти сидиш за ПК, такий, мені потрібен нік, який легко запам'ятати. Буду Нефріт. Ну, повинна ж була якась бути історія. Це не таке прям, знаєш, рандом, де дефолтне слово, яке ми використовуємо в звичайному. Це було, напевно, не так. Це було, опять же, порівнюючи, я грав багато в WoW. Коли ти граєш в ММО, в тебе, в принципі, є якийсь досвід в створенні ніків. Це був, напевно, такий один із ніків, навіть, напевно, не мейн персонажу, але який мені зайшов. Тому я такий, окей, Нефріт, зайшов, не кринжовий, ну, середньо кринжовий.
Піде. Це було, напевно, якось так, з Вовою, з якогось експірієнсу. Чи гуглив ти коли-небудь, що означає твій нік? Ну, а вже ж я знав, що це камінь драгоцінний. Є ще кринжові варіанти по типу захворювань, так. Це я вже потім дізнався. Але це перша асоціація була з драгоцінним каменем. Я теж напередодні загуглила, мені сподобалася одна фраза. Вважається, з нефриту роблять зброю та різні прикраси, і вважається, що вони мають власну ману, у лапках престиж, передаються акційні реліквії та часто даруються як скріплення важливих угод. У тебе навіть в ніку є мана, вже по дефолту. Цього я не знав. Ми, до речі, можемо взяти каву. Так? Ти як більше, каву чи чай? Каву більше. Чай, напевно, на постійній основі, але каву загалом люблю. Кава, так. Я ж в кав'ярні працював. То... Тим паче. Чи думав ти коли-небудь про те, щоб змінити собі нік? Бо зараз на просині є така, скажімо так, тенденція. Багато разів думав. Напевно, думав змінити, коли міняв роль. Але як то такі кринжові варіанти, чи, напевно, не було нікнейму, який би мене надихав. Зараз нефрит, але мейбі потім буде якийсь новий. В майбутньому ми можемо тебе бачити вже під іншим ніком. І, можливо, навіть на іншій позиції. Чи вже ні? Позиція, напевно, тройка, як мені як менталітету підходить. Тому, напевно, тройка – це остання позиція. Супорт. Якось я, коли на керрі грав, мені п'ятірка нравилась. Потім я присів на офлейн, п'ятірка якось вже не вставляє. Четвірка, можливо, четвірка, але зараз четвірка на даній тенденції, четвірка явно не в тому напрямку рухається, який би мені подобався. Зараз четвірка – це така доволі задротська роль, яка показує, що четвірки роблять різницю. І в нас теж дуже гарна четвірка. 100%. Ще й капітальний, так. Тому поки трійка. А на яких позиціях ти з самого початку починав грати у доту? В якомусь свідомому віці вже починаєш з 8 класу, то з офлейну і починав. Ми жили з сусідом, і ми приходили з тренувань. Ви присядемо. І в нас була якась тема. Ми їхали додому з тренувань і запускали іменно CM-мод. І в нас була бузка Дарксір Енігма. Клас. Тобто я Дарксір, він Енігма, так, кайфували, комбінили. Це граєш в доту, це як на низьких рейтингах, граєш в доту не раді перемоги, а заради хайлайту. Розтяжка або крол. Щоб показати потім усім друзям. Так. І було перше розчарування цієї комби, коли проти нас взяли сайленсера. А ми такі, окей, сайленс збиває. Треба купити БКБ. Ми купуємо БКБ, він це заодно збиває. І ми дуже горіли. Чому так? Зазвичай більшість майбутніх кіберспортсменів та в цілому гравців дізнаються про існування компетитиву саме завдяки великим івентам, типу як мажорі у КС, чи того ж самого TI в доті з неймовірним постпродакшном та скаженими призовими. Який TI ти подивився першим? Другий TI я подивився першим. Як подивився? Я побачив в якомусь пабліку, що навіть там в першому TI щось здобули, там вони, якщо не помиляюсь, по верхній сітці йшли, а на другому вони впали в нижню, і там щось якийсь мем було, що типу, цей рік не такий, і топа не буде. І я такий, Наві щось TI, крупний турнір, і я щось, напевно, глянув фінал чи полуфінал. І це так якось подивився. І паралельно з цим я ще грав першу доту і дивився якісь старі хайлайти тих же Наві і других топів того часу. Для мене там якась перша гра, де чувак зробив пул на маленький кемп. Я думаю, вау, це що? Це що таке? Так можна було? Да.
кріпи бігуть на твоїх кріпів. Що за фігня? Чому вони не лайняться? Магія поза Хогвартсом просто. Не. Як взагалі батьки ставилися до того, що ти так багато часу проводиш за ПК, уже в свідомому віці? Ну, у нас було спілкування. Я ще до того, як поїхати працювати, сказав, що я можу цим заробляти. В ласт момент мене матір сказала, та ні, це якась фігня, і я поїхав. Далі я такий, попрацював, такий, ні. Я можу заробляти по-іншому і дай мені спробу це зробити. Я не буду брати в тебе гроші. Ну, у нас була своя квартира, яка ще залишилась. Я просто буду жити і втримувати себе сам. Дай мені там, напевно, рік, чи якийсь дохід буде нормальний, ну, більш-менш. То я буду розвиватися в цьому. Вона погодилася? І так. Сказала, окей, це якщо ти можеш себе втримувати, тому що ми тобі не можемо допомогти, це така ситуація в мене в сім'ї була, тому пробуй. І ти почав пробувати? Так, почав пробувати. Твій перехід від керрі на офлайн, наскільки це був важкий перехід особисто для тебе, і наскільки це був вимушений перехід? Ні, це був не вимушений перехід, це був перехід як з кайфом. Тому що Щось нове. Так, я грав в пабліках, і коли не вдавалося пограти на керрі, чи Tower Roll, чи у когось ММР більше, чи якась друга ситуація, я пішов грати там на офлейн. Починав я колись там з Тайтхантера чи Кентавра. Теж там мені якийсь там друг там дав там мікрогайд на Сенкінга. То я почав грати на цих, і мені було дійсно в кайф. Тобто я грав на керрі, але от якщо мені дали керрі, я не розстроювався. Я йшов, і я кайфував від того, що я такий, типу, окей, я жирніш, я знаю лайнинг, я знаю, що зараз я буду пережарити цього керрі. Я знаю, що буду не давати фармити, і це б мене уражувало як гравця на керрі, і тому буду робити те ж саме на позиції 3. І погравши так, покайфувавши, я посидів, почалась війна, я посидів десь місяць, не грав там, чи дуже мало грав, і потім я такий, а чому ні? В принципі, якісь були проблиски в кар'єрі, але це не було стабільності. І в якийсь, мабуть, свою стелю я вперся. Я такий, окей, мені в кайф, це по-перше, це перший тригер був в кайф. Вона і виходить? Я хочу. Так. Я дам собі час пограти, якийсь рік чи півтора, і подивлюсь. А далі вже буду виконувати. Ну, в цілому. Так і вийшло. Так. У тебе якраз була така невеличка чи величенька перерва між командою Brame та Team Sexy. Якраз ти прощаєш з командою Спартана, і буквально через тиждень-два починається повномасштабне вторгнення. І як я розумію, ти знаходишся в той момент в Херсоні. Так. А як для тебе пройшло 24 лютого? Ну, по-перше, 24 лютого це мій день народження. Клас. Да, і я свій день народження застав в повномасштабку. Я скажу так, це не було несподіванкою для мене, тому що, напевно, перед Новим роком я вже знав, що щось буде. Я хотів зі сім'єю кудись виїхати на якийсь захід, але я вже придбав квитки десь, напевно, числа 20-го, 19-го, тому що я знав, що от уже буде 100%. Але в нас так, що фактор сім'ї, що вони не дуже вірили, фактор того, що я сам себе впевнив, що, можливо, це буде не широкомасштабне, а якесь більше проблемний у нас схід. Був завжди, і це буде. Ну, типу, як ескалація, так. Так, це буде ескалація на Сході, і я такий, окей, залишимося в Херсоні. Ну, війна застала. Ну, звісно, було ж супер некомфортно, якісь в самому місті не було якогось, але на околицях були і бої, були і вибухи і так далі.
1 чи 2 місяці такого життя Типу, очікування. непонятно. Так. А далі я подумав, що треба виїжджати. Угу. І я взяв сім'ю і ми виїхали до Києва. Тобто ви одразу поїхали до Києва, і в Києві ви вже десь близько, майже 2 роки. Так, так. Типу того. А поки ви не плануєте повертатися? Ні, там не. Дуже важко жити. Так, там прильоти. В наш район ще не так долітає, Угу. але все одно це стрес, і вони через річку стоять, тому Дуже-дуже важко. артилерія так. В прифронтовому місці я б не зміг жити і грати в доту, це стрес. Звичайно. Я, як і всі українці, дуже сподіваюся, що зовсім скоро це все закінчиться, звичайно, нашою перемогою. Тож хочу ще раз нагадати, щоб всі ви не ігнорували, будь ласка, збори. Донатьте будь-яку суму, неважливо скільки ви донатите, бо саме маленькими сумами закриваються великі збори. І також хочу подякувати, сказати величезне дякую і шану всім нашим захисникам та захисницям за їх надлюдську працю. Давай тоді перейдемо до Team Sexy. Як ти став частиною цієї команди? Чи був ти знайомий з овнером та тренером до цього? Ні, не був знайомий. Знав, що він аналітиком був у Лоджі. Це було нове DPC після інта. Я знав, що треба пробувати. Мені він написав ще до першого, що він планує зібрати український якийсь ростер. А чи казав він, як буде називатися організація, ні? Ні. Він просто казав, що він хоче спробувати і оргу, і коч. І хоче зібрати українців. Перед першим він якось затих, ми не спілкувалися. Мені теж запропонували якийсь український склад. Я першим DPC грав якийсь український мікс. Ми спочатку там з Меложовим ще хотіли, далі відвалився там супорт. Пішов там з Денді грати Лодін, український гравець. Ми якось зіграли з ними, а потім перший DPC пройшов, і ми почали грати другий. І вже на другий, перед другим він мене написав: «Йоу, у мене було проблеми зі здоров'ям, і зараз він хоче вже зібрати ростер». Якісь там тести були, це 8 чоловік сиділи в Дискорді, хтось когось мав заміняти, хтось там якісь не 5 чоловік в шорт-листі, а в шорт-листі було багато гравців, і це було досить Дивно. Досить дивно і досить кринжово, так. Але потім якось ми пограли. Самого, напевне, першого ростера був тільки я і Севенджесу. Якісь там гравці вже змінювались. А потім будувався якийсь костяк, і вже ми точно робили заміни і якось розвивалися вже, роблять точні заміни. Якщо брати суто по призовим, то цю команду за всю твою кар'єру можна назвати найбільш успішнішою, як мені здається, поки що. Це тому, що система DPC якось допомагала тір 2, тір 3 командам заробляти якісь гроші. Але, напевно, так, так. Яку потім відмінили. Так. Як ти, до речі, до цього ставишся? Та, напевно, для тір 3, тір 2 це не дуже добре? Не дуже добре, тому що так, це був якийсь дохід, який ти мав можливість отримувати і на що жити. А коли його відмінили, ми ж зіштовхнулися з цим, і ми зразу сказали, що окей, зараз потрібно вдвічі чи втричі більше трехардити. Тому що ми вже були, коли він відмінився, і коли вже третій сезон ми грали, вже орги як такого не було. Був уже тех, заробітної плати чи з певних умов не поступало. Тому гравцями ми також поспілкувалися, такі окей, гоу, більше трехардити, тому що потрібно лутати, як навіть джуніори виграли турнір ЄПЛ. Ми такі, окей,
Це наш заробіток, і ми виграли, напевно, 2. І на одному друге місце зайняли. Тому це був такий стимул вигравати і заробляти якісь кошти на життя, тому що немає DPC, немає якоїсь зарплати. І переходимо до найцікавішого, до того, як ти став частиною народжених перемагати. Як це взагалі відбувалося? Хто з тобою зв'язався? Ну, напевно, це відбувалося такий період. В цілому я знав, що зараз буде глобальний якийсь решафл, і багато команд будуть змінювати свої ростери. І в нас ще було нашим розкладом, яким ми грали вже Клі після сексі. Той же Костяк, за виключенням ми мід гравця поміняли, і ми теж дали організацію, яка нас підпише. І це був такий складний період для мене, тому що команда, яка вже стала Клі, була, як сказати, моєю командою в плані того, що я багато в неї вклав свого бачення гри, всяких якихось капітанських амбіцій, і мені дуже довіряли. І в цілому склад гравців був гарний, як на мене. Мені почали писати соферами. Мені зателефонував Свардарт і сказав, що буде решафл. І чи не хочу я потраяти. І також мені запропонував європейський склад один, неймовий склад. І я думав, куди мені піти випробувати себе. Але більш мені сподобалась пропозиція Наві, тому що це українська організація, це дуже хороша організація з відгуків, і як вона допомагає гравцям, і тощо. Тому я вирішив спробувати зіграти так, і так і пішло. Ти сказав, що тобі зателефонував напряму Свардарт, і я знаю нашого тренера тільки з кращої сторони, як дуже вічливого, приємного, дуже добру людину, яка живе і горить своєю справою. Який Свардарт як тренер? Як сказати, дуже кропітливий до деталей і дуже розсудливий, як, напевно, він спочатку якусь свою думку в себе сформує, і потім він її донесе до тебе, і ви вже поспілкуєтесь. Тому, напевно, це не гарячий тренер, такий більш розсудливий, який так дасть тобі, вкине тобі інформацію, яку він вважає правильною, і у вас вже буде діалог, і це, я вважаю, гарна комунікація. Чи пам'ятаєш ти вашу першу комунікацію в Діскорді, коли ви всі разом зібралися, такі, ну тепер ми команда Надосвінсери? Так, пам'ятаю, у нас був інтересні можливості щодо позицій, тому ми так якось випробували різні рішення. І, ну, напевно, якась на початку була невизначеність, а потім пішло, поїхало, і я зрозумів, що в цілому гравці, вони дуже гибкі в плані довіри. І я зрозумів, що десь я можу підколувати, там щось своє пушити, і мені є довіра, є якась, немає якогось тиску з того, що вони там якийсь костяк з 3, в них там якась вже своя комунікація, яку вони хочуть там ставити. А ти типу новенький такий прийшов? Так. Вони, ну, в цілому комунікація у нас була гарна, і люди, вони приємні. Я не можу з тобою не проговорити про кваліфікації на Дрімлігу, яку ви дуже класно відзіграли. Скільки у вас взагалі було часу на буткемпі, щоб підготуватися? Часу було мало, тому що ростер був, особливо мід, він утворений якось так швидко-швидко. Треба було збиратися на буткемп, і була невизначеність в тому, як комунікувати зараз.
Приїхали на буткемп. 1,5 чи 2 неділі у нас було, напевно. І ми почали тренуватися. Перші дні якось так. Ну, це casual в нас історія, коли вихідні чи якийсь міні-такий відпуск без турнірів, які ми можемо грати. Ми такі перші дні приходимо, ми прямо бачимо дно. Так. Ну ми такі, типу, окей, го тестити. І вже 2-3 дні на 4-й в нас вже пішло. І напевно день на 7-й, на 8-й я вже такий, типу, ми з Мелоді поспілкувалися, такі, окей, ми прям йдемо цю першу квалу вигравати. Був якийсь конфіденс в тому, що ми прям беремо цю квалу, незважаючи на те, що там ми грали 2 квали. Перша квала була там зі Спірітом, і Спірітом ти завжди, як команді, віддаєш довжне, тому що чемпіони все ж таки. Двократні, да. Так. Вважалося, що перша квала складніше, але ми все одно йшли, і ми знали, що ми потрібно її забирати. Друга квала була не така успішна. Це, на мою думку, нормально для команди нашої, тому що ми зіштовхнулися з якимись комунікаційними, я б не назвав це проблемами, це, скоріш за все, це різні види на гру в самій грі. І це нам потрібен був час, щоб, і зараз ми це робимо, ми будемо концентруватися на те, щоб у нас було вид гри в самій грі 1 на 5. Тобто не 2 проти 3, як зіграти, і потім на реплеї ми дивимося реплеї, і ми думаємо, а як же тут краще було зіграти? А це реплей, а нам потрібно в грі це вирішувати. Тому так, перша квала у нас було впевненість, друга квала чуть підкачало, не вирішили, як нам грати в одному русі. Мені здається, я трохи наврочила і починається дощ. Я думаю, що нам потрібно десь трохи сховатися. Можемо ще трохи пройтися десь, щоб сховатися. Правда? Оператори, правда ж? Не хочете мокнути? Я чудово усвідомлюю, що у тебе величезний досвід і за плечима у тебе 7 років компетитиву. Та чи було хоч якесь малесеньке хвилювання перед гранд-фіналом? Тим паче, коли суперник не дуже комфортний для нас. В цілому хвилювань, напевно, не було, тому що ми, коли програли в верхній сітці, я думав, що це окей, тому що я відчував, що ми не програли, тому що ми грали гірше, в плані, як вони сильніші нас як команда. Ми програли, тому що десь ми не вирішили правильно, чи десь ми не адаптувались по героям. Це завжди як буває, як серія, ти готуєшся до серії, якихось героїв, і далі піки змінюються. То, як суперник адаптується, як ми адаптуємось. Ми погано чуток адаптувалися в верхній сітці, але ми поговорили такі, окей, верхня сіть, слот все одно дістанеться тому, хто виграє в гранд-фіналі, тому окей. Це така проба. Ми спробували, Так, трошки так. не вийшло, у нас є шанс реваншу. В чому проблема? Тим паче реванш в гранд-фіналі, мені здається, набагато краще, ніж просто на ізічах пройти через верхню сітку і все окей. Заставили плакати фанатів однієї команди. Дуже-дуже шкода. Зовсім скоро у вас починається вже підготовка до мейн-стадії Dream League, яка починається, мені здається, 20 травня вже. У вас буде буткемп. Як вважаєш, з ким буде найважче грати? Поки що ми не маємо сіток, але все ж таки, хто з суперників буде найбільш складним для нас? Це, напевно, залежить від того, чи буде патч після Бірмінгему. Якийсь навіть буквений може. Сумніваюся, що вони випустять великий патч з героєм, але якийсь буквений може. Це завжди якісь гранди турнірів. Фальконці, екстріми, якісь тундра топ-3, так. В цілому команди, які топ-6
прев'юс турнірів. І, напевно, як стабільні якісь там героїки, які можуть віджимати серію у сильних команд. Тому це більш, я вважаю, залежить від того, як ми себе будемо почувати. А чи плануєте ви щось змінювати в плані гри своєї, можливо, там ваших пулів героїв? І нас будете дивувати на цьому турнірі? Пул героїв. Так, на деякі позиції це будуть нові герої, якісь забуті чи якісь сігни, які ми не використовували. Напевно, до цього турніру ми вже почали готуватися, тестувати щось. І дуже надіюсь, що Мідер приїде на буткемп, і це буде набагато більш легше в плані комунікації, більше легше в плані построєння гри і розбіру тих же реплеїв. Можливо, йому і пінг допоможе, тому що Ну так, була в нього історія. високий. Так. Тому так, щось нове буде. Точно буде. Ну і залежить від патчу. Звучить як ідеальний план. Що ти ще граєш, крім доти, у вільний час? Я там чула в інтерв'ю про PUBG, але це 3 роки тому було. PUBG – це коли, напевно, в тебе є час. Я дуже не люблю заходити в PUBG і тратити час, коли я знаю, що я зайду там в день на час, і мене там цей час будуть вбивати. Якщо я граю в PUBG, то я знаю, що в мене є там тиждень відпустки, і я можу, типу, там 2, 3, 4, 5 днів пограти в PUBG, щоб, ну, окей. Помирати чисто. Це так. Ні, вже коли я граю пару днів, я вже можу і побувати когось. А так, ну, напевно, якісь ігор немає. Можливо, компанії, які, знаєш, типу там, чи якісь новинки, як відносно Valorant, умовно кажучи. Valorant я грав, але якось грати в нього соло ні, а якась там компанія знайомих, яка вже грає, то вони вже якісь задроти. Тому з ними і не зарігаєш. В покер чуть пограв. О, Таке інтересне, але теж так по фану. А так, ну, в цілому ми тільки дота. Так. а кого ти дивишся на Ютубі, на Твічі? Ну, на Твічі це більш часу я можу дивитися якісь турніри. Чи якісь там просто хай ММР гравці. КС-ку я можу подивитися, якщо там. Мажор. Так, якщо мажор, якщо там ті ж навіть там грали, було там цікаво зайти там на якийсь фінал. Якось мені категорія КС-ки в Твічі, вона якась дивна. Чого? А там, не знаю, колись я... Вони трон не ламають, чи збігають А на Б, що вони роблять? Ні, в плані того, як ти заходиш в саму категорію, як Дота, у тебе там стрімери, турнірчики, а у них якось там, не знаю, по картам якась, фільтри по картам були, коли я заходив, і я якось так зайшов один раз і такий, типу, окей, КС це не про мене. Якщо в рекомендованих ми не видали, як ESL, якісь стріми, чи Intel Extreme Masters, я такий, окей, мені рекомендує, я подивлюся. Чи я точно знаю, що був анонс якийсь там навіть склад грає в гранд-фіналі, то я зайду, подивлюсь. А так інші дисципліни, напевно, все ж таки ні. Ну, якісь другі ігри я можу подивитися, якщо в мене там... LOL? Ні, лол точно ні, тому що не приваблює Твіч мене не ця гра. рекомендує Так, дивитися. не рекомендує. Я можу подивитись якийсь там той самий WoW, на якого в мене немає часу пограти, але на стрім зайти на 30 час я можу. Ну це дуже рідко, тому що це тільки якийсь виходить new контент і тільки так. Ну я знаю також, що ти дивишся аніме. Аніме дивлюся. Почав, напевно, дуже давно. З якогось там баскетболку року, там 2015 чи 2016 року, щось таке. Напевно, коли ще в школі вчився, це Наруто з дитинства. А потім, ну, якісь там тайтли, які рекомендували друзі. Нове дуже рідко дивлюся.
тому що якось так тяжко мені дивитися щось нове, якщо я точно не знаю, що це мені прям буде годно. Не зводить олдскули, значить не буду дивитися. Да, от олдскули я буду зводити, я лучше піду подивлюсь якусь арку там улюбленого аніме, там якісь круті моменти. Передивлюся, це для мене якесь більше буде насолоди, чим я знаю, що я на нове аніме потрачу, воно мені якось не зайде. А от топ-3 аніме за твою версію? Топ-3 Які потрібно аніме. подивитися? Наприклад, зараз людинка дивиться, думає, я ніколи не дивилася аніме, чого мені потрібно його подивитися? Що саме, з чого почати? Ну, Наруто, якщо у вас є декілька є років. три кити, їх як-то для мене це класика. Наруто, One Piece і Hunter. Це класично, їх якось можна об'єднати в одне. Угу. З такого, ну, Demon Slayer гарний. І, напевно, щось. Я дуже люблю якісь спортачі. Угу. По типу, ну, баскетбол Куроко крутий, блюлок не напряжний, не сказав би, що він крутий. І з таких спортивних Аоаші. Крутий про футбол, я також пішов його читати, і це таке моє. Такий більш орієнтується на спортивні якісь тематики, і там більше не концентрування на персонажах, а досить багато часу у самій грі відкоюється, як це сказати. Приділяється. Да. Зараз, напевно, мене трошки захейтять за ейджизм, але так вийшло, що я трохи старша за нефріти, тож я можу про це питати. Як ти взагалі ставишся до ось тих вікових стереотипів в кіберспорті? Нібито вік кіберспортсмена він не довгий, як і в футболі, не дивлячись на те, що кожного дня ми бачимо приклади, скажімо так, вікових кіберспортсменів, які виграють і топові турніри, і залишаються в топі в своїй дисципліні. Я думаю, це залежить від різних факторів. Це залежить, по-перше, від того, чи є в тебе час і пріоритети віддавати себе грі так, як ти віддавав себе, ну, допустимо, 18-20 рік. Поки я можу грати багато і можу грати, окрім матчів тренувань і компетитив, я можу грати багато пабліків. Я знаю, що окей, в мене є час, в мене є на це пріоритет і не руйнує мій розвиток, і в мене немає тригеру думати про условний ейджизм. Є тільки робота над собою, в плані того, що ми спілкувалися по поводу там якихось фізичних прав, так? Ти просто щось додаєш, ти слідкуєш за собою, слідкуєш там за якимось своїм не тільки фізичному, а стані в плані ще того, що ти їси. Починаєш правильно. Якщо ти можеш всі ці фактори скомпонувати і приділяти грі достатньо часу, то Все буде добре. так, є гравці успішні, як ти і сказала, що вони свої там 30+ показують дуже гарний результат і виграють топ-турніри. Які взагалі в тебе цілі та така загальна мета в доті? Чого хотілося б досягти? Ну, егіда чемпіонів. Ну, топів хотілося б досягти топів. Хочеться війти в кондицію, в якому ти точно знаєш, що ти склад, який претендує на топ-6, топ-4 і вище. І ти команда, з якою рахуються, і ти їдеш на турнір з впевненістю не те, що як піде, а їдеш з впевненістю, що окей, ми можемо. Ну і така от мета – розвиватися до такого от стану і перемагати. На нашому сайті навіть немає твого інстаграму. Твій інстаграм я знайшла вже на сайті Ліквіпедії. Я перейшла, щоб дізнатися про тебе трішечки більше, і знайшла там одного підписника, якщо це твій інстаграм. Як так вийшло, що ти взагалі майже не ведеш свої соціальні сторінки? Якось, напевно, так вийшло, що я з якогось реального життя прийшов і змінив. Оці ваші інстаграми. Якось я жив життя
оце спорту, якогось там реального спілкування. І потім я якось вклинився в тип цього інтернет-тусовки, і я якось пішов з усіх медіа, я видалив якусь свою мейн-сторінку там в соцсеті, зробив там якусь фейкову під фейковим іменем. Ага. І це, напевно, те, на чому є працювати, Угу. над чим є працювати. Да-да. І Це я на себе візьму. Це треба вести так і Ну, ти робити. плануєш в цілому розвивати це все? В Там цілому, стріми. так. Ну, по-перше, я вважаю, що буде результат, і з результатом це буде набагато гідніше розвивати. І для мене, як для, перш за все, гравця, хочеться результат. Угу. І коли вже якийсь буде результат, то хочеться і розвиватися. І вже традиційно в кінці нашого інтерв'ю ти можеш сказати декілька слів усім нашим фанатам, які прямо зараз дивляться це інтерв'ю. Дякую всім за підтримку. Допомагайте нам своїм шануванням і зустрінемось на турнірах. А я зі свого боку хочу ще раз попросити всіх підтримувати наших гравців на всіх офіційних іграх, зокрема на Дрімлізі, бо це важливий турнір. Ну і, звичайно, поставити лайк нашому інтерв'ю, написати декілька приємних слів у коментарі. І не забудьте підписатися на наш канал. Буде багато класного, цікавого контенту. До скорих зустрічей. До Па-па. зустрічі. Cheers.